На Закарпатті будуватимуть новий аеропорт, але де саме поки невідомо. До переліку зі 103 пріоритетних інвестиційних проєктів до 2023 року, затвердженого Кабміном України на засіданні в середу, увійшли 14 аеропортів, серед них і будівництво нового у Закарпатті. Для будівництва нового аеропорту на Закарпатті відібрали 4 потенційні локації – це Мукачево, Хус, село Середнє та Ратівці.